Всім привіт! Ви на каналі Trading Algorithms. Мене звати Влад. В цьому відео у нас буде експрес-обзор різних криптовалют. Я досить давно хотів записати таке відео з експрес-оглядом. І ось цей момент настав. Багато людей торгують топові альткоїни, топові криптовалюти з рейтингу, умовно кажучи, топ-20, топ-50 таких сайтів, як CoinMarketCap. І я зараз хотів би пройтись по всіх цих криптовалютах на чарті H4, тобто 4-часовий графік. І будемо дивитись, яка там ситуація. Мета в цьому відео відділити ті монети, які наразі не дуже цікаво торгувати в сенсі торговлі трендової. І щоб був список тих монет, на які треба звернути увагу вже зараз. І там будуть базові сценарії, по яких можна орієнтуватися в торгівлі там, в ближайший, може, декілька днів. Ну, тобто це такий буде прогноз поведінки на найближчі, ну, максимум тиждень, я думаю. Тому після цього відео я буду намагатись просто апдейтити ті інструменти, які були цікаві, і також дивитись на те, що відбувається на менш цікавих монетах на цей момент. Будемо рухатись зверху вниз. Відео буде, я думаю, досить велике, бо ну, якщо дивитись всі 100 монет, то це займе досить великий час. Але подивимось, можливо, я зроблю декілька відео, декілька частин. Тому ставте лайк. Якщо це відео набере якийсь інтерес, будуть коментарі. Якщо я побачу, що вам це цікаво, я зроблю там другу, третю частину. Подивимось. Я думаю, в цьому відео там штук 20 вдасться розібрати. Тому рухаємось, починаємо з біткоїна. І так, починаємо з біткоїна. Аж четвертий чарт, 300 днів історії завантажено. Тут у мене масштаб 200 стоїть. В загальному мета, наша мета, ну взагалі я вважаю, мета трейдера – це оприділити, чи є наразі якийсь тренд. Бо якщо його нема, то немає сенсу і шукати якісь позиційні можливості або пробувати торгувати трендові моделі в той час, коли на ринку флет. Тому перше, що ми робимо, це візуальний аналіз, і бачимо в цьому аналізі, що у нас є такий тут широкий флет. Це вже видно на історії. Ми не можемо пробити 25 тисяч та не можемо пробити 31 500, ну, умовно кажучи, 31. В цьому коридорі ми формуємо якусь позицію, я так розумію, бо якщо нас не пускають з цього флету, значить комусь треба, щоб ціна була зажата в цьому діапазоні, і, скоріш за все, тут і формується якась нова позиція. І якщо врахувати те, що ми рухались в аптренді останні там півроку, умовно кажучи, то ця зупинка може бути дозавантаженням для продовження руху вгору. Але це
Це на рівні інтуїції поки що. Ми відмічаємо собі цей флет і розуміємо, що наші границі 31 500 і 25 тисяч – це ті зони, в яких краща ціна для відскоку вгору, тут вниз. Це перше зафіксуйте собі і пам'ятайте ці дві цифри: 31 тисяча, 25 тисяч. Якщо ми дивимося більш детально, розглядаємо, що тут відбулося, то в профілі бачимо рух вниз із великого об'єму. Відповідно, цей об'єм вважаємо продавцем. Далі, після корекції після корекції був відскок вниз, і ось тут, ось в цьому місці, була спроба рухатись далі вниз. Тобто це була мала б бути трендова модель в шорт, але покупець не пустив ціну, не дав ціні перейти далі в тренд. І дивіться, що відбулося. У нас ціна пішла вгору. Це по факту це розворотний сетап в лонг. І він був не дуже якісний, бо ось тут у нас був дуже сильний екстремум, який контролювався продавцем. І якщо б його не було, то було більше шансів на те, що ціна буде рухатись швидко вгору. Але цей екстремум заважав нам, це можна було бачити по поведінці ціни. Був відскок, але, бачите, втримали ось цей об'єм. Цей об'єм, він вже досить великий, і його можна порівняти з тими об'ємами, які нас рухали вниз. Тобто можна собі предположити, що у нас є спроба розвороту вгору і можемо рухатись вгору ще. І це в користь покупця, але якщо ми будемо дивитись всередину дня, можна так сказати, нам треба зрозуміти, в який момент ми будемо мати підтвердження того, що ось це хибний пробой вгору. І як це робиться? Ми беремо профіль і будуємо його на останній ріст ціни від цієї невдалої спроби. І бачимо ось тут наш основний об'єм, який нас штовхає вгору. Тому поки ми не пробили ось цей об'єм, можна рахувати, що покупки мають продовжуватись. І якщо нам цікаво більш точний, якийсь більш детальний рівень покупця, то ось він, покупець останній, який намагався виштовхнути ціну вгору. В нього це не вийшло. Бачимо по результату, ціна пішла вниз одразу. Не змогли ми тут піти вгору, не змогли пробити ми пробили, але не змогли закріпитись. І ось зараз, якщо б ціна пробила ось цей об'єм, це була б дуже погана ознака для покупців. І я думаю, буде ось так розвиватись далі сценарій на біткоїні, якщо ми проб'ємо ось цей об'єм. Поки ми його не пробили, всередині дня є шанси на те, що якісь лонгові паттерни будуть рухати ціну вгору, але нам заважає ось цей супротив. Тому прямо зараз купляти я не став би. І я не рекомендую ніколи купляти в супротив і продавати в підтримку. Тому наразі можна
якщо ви в душі, глибоко в душі покупець, то або шукайте якісь можливості ось тут, в районі 27 тисяч, бо тут є хоча б об'єм покупця. Не факт, що вони будуть тут якось спробувати пробувати. Тобто не дуже зрозуміло наразі, де ставити стоп, чи тут, чи тут, чи може взагалі б тут його було б корисно вліпити стоп для цієї покупки. Ну і бачите, що якщо тут купляти з таким стопом, потенціал він просто не відповідає ризику. Якщо ставити стоп тут, то плюс-мінус виглядає норм, але і ризик того, що будуть знімати тут стоп, теж досить великий. Тому, якщо ви вже в лонгах, я б на вашому місці чекав би, зараз би закрив частину вашої позиції, бо ми якраз на таргеті номер 1. І якщо ми будемо пробивати цей рівень, то вже там можна далі тримати свою позицію в лонг. Якщо у вас нема позиції, купляти я б тут не став, продавати я б теж тут не став, бо ще у нас нема підтвердження. У нас ось є об'єм, бачите, він сформувався вже після откату, бо покупець був тут. І після откату у нас ось сформувався новий об'єм. Тобто тут буде або нова спроба штовхати ціну вгору, і якщо це буде вдала спроба, можна дивитись ось такий сценарій, вже більш впевнено пробувати. Це буде трендова модель. І саме такі моделі я і буду шукати в цьому відео. Тому, якщо підемо вгору на ретесті, можна шукати трендову модель. На цей момент це теж трендова модель всередині дня, але нам є тут є перепона, яку ми можемо не здолати. Тому тут просто сама ціна не дуже файна для купівлі. От. Тому біткоін я розібрав досить детально. Інші монети вже там не буду я так приділяти багато часу. Деякі будуть дуже схожі на біткоін. І я просто зараз розмічу ті сценарії, які я вважаю цікавими. Тобто ось тут, оцей сценарій, він поки що пріоритетний для розвитку ціни вгору. Далі, якщо він справдиться, то ми ось так чекаємо відскок і на ретесті можемо шукати від цього вже покупця далі покупки. А якщо ми хочемо дочекатись шортові якісь формації, то нам треба пробувати ось цей об'єм як мінімум. Як мінімум ось цей об'єм. І на його ретесті буде якісь короткострокові можливості, але це буде вже все в рамках ось цього флету. У флеті, всередині флету, ось такі трендові моделі, вони дуже ризиковані. Є потенціал, тому я залишу цей сценарій, щоб ви розуміли, де можуть бути непогані шорти. Але пам'ятайте, що це середина флета і краще тут може бути і ось так. Тобто, знову ж не зрозуміло, де ставити стоп. Краще всього для цього шорта ставити стоп аж за цей хибний пробой. І тут питання потенціалу. Не дуже багато його залишається. Плюс пам'ятаємо про ось цей об'єм, який також може стримати ціну. І тут потенціал для цієї продажі він ще менший становиться. Тому краще за все на біткоїні наразі почекати, що буде відбуватись далі.
Скоріш за все, це вже буде відбуватись на наступному тижні, бо буде у нас субота, неділя, і ці дні вони зазвичай такі не дуже активні, тому можемо зараз тут якраз зафлетити десь під цим супротивом і на наступному тижні, вже сформувавши новий об'єм, стріляти або вгору або вниз. Тому будемо поки що спостерігати. Я зроблю зараз скрін, щоб він був, щоб по ньому було видно зони. Наступний в черзі у нас ефір, і на ефірі трохи відрізняється картина. Вона схожа, але трохи є відмінності. Ми бачимо рух ціни вниз і бачимо дуже великий об'єм в районі 1900-1800, умовно кажучи. І ось цей екстремум до 2000, він теж належить активності продавців, тому ось ця вся зона, вона дуже сильно тисне на ціну. І ми бачимо дві корекції вгору, і після спроб навіть підійти до цього об'єму, ці спроби завершились невдало для покупців. І зараз ми бачимо, по-перше, новий об'єм, але він ще недостатньо великий порівняно з тим, який нас рухав вгору. Тому якщо його порівнювати з останнім цим об'ємом, він плюс-мінус вже добирає, але якщо дивитись на всю цю хвилю вниз, то тут у нас все ще об'єм досить великий, він більший. І я думаю, саме це наразі говорить про те, що у нас на ефірі даунтренд, він домінує. Але є у нас флет, його ми бачимо дуже непогано візуально навіть. Тому, що б я тут рекомендував, це сісти наразі на забор і чекати, коли ціна вийде із цього флету. Бо трендові моделі всередині флету можуть дуже погано відпрацьовувати, але є тут такий цікавий сетап, якого на біткоїні якраз не було ще, а ось тут він вже був. Тобто ми пробили ось цей об'єм покупця, який намагався виштовхнути ціну вгору, і ця спроба, як і на біткоїні, виявилась невдалою, тобто не змогли. Але тут і покупця цього зламали, тому тут шортовий сценарій, скажімо так, якби це не був флет, то ось цей сценарій, він був би дуже, дуже перспективний. Наразі навіть те, що тут консолідація, цей сценарій теж може бути досить непоганим, але вам треба розуміти, що безпечний стоп-лосс, він має бути десь ось тут. 7% від цієї зони. Якщо ви або шукати всередині дня якісь точки входу з невеликим ризиком, і вам треба буде розуміти, що можуть бути стоп-лоси, тобто ця корекція, якщо вона зараз піде, вона може бути аж сюди. Тому дуже багато таких варіантів, які не зрозуміло, як вони будуть відпрацьовувати саме із-за того, що тут флет. Тому ефір наразі для трендової торговлі не цікавий, але ось тут є єдиний такий сценарій всередині дня, там на найближчі декілька днів, який може непогано відпрацювати, тому треба
слідкувати за цим сценарієм. Наступний інструмент це у нас буде BNB, наступний XRP. Дивіться, на BNB наразі був останні місяці даунтренд, і бачимо, ось тут дуже великий, дуже сильний об'єм. Наразі він виглядає як об'єм продавця, тому він пріоритетний. І тут навіть вже відбувся ретест цього об'єму. І зараз ось ми намагаємось рухатись вниз далі. Тому основний сценарій на цей момент – це імпульс вниз. І на ретесті можна було б вже шукати точку входу на продаж в цьому даунтренді. Мінус цього даунтренда і мінус цієї точки входу в шорт в тому, що цей даунтренд вже досить давно розвивається, всі його бачать. Тому я думаю, що не дуже багато шансів, що ми побачимо прям такий імпульс, ще один. Але на чисто суто технічно це шартова модель зараз, якщо рухаємось вниз. І я б хотів би відмітити один сценарій, якщо він реалізується, це має бути глобальний розворот вгору. Тобто, якщо буде ціна рухатись в район $270 приблизно, тобто нам потрібно пробити цей об'єм і пробити його там не якимось хвостом, а нам треба піти вгору, зняти стопи продавців, які тут були в цьому об'ємі. Тобто тут має бути позиція якогось продавця, його треба почати ліквідовувати, і після цього може бути глобальний розворот вгору. Тому всередині дня у нас так само, як і на біткоїні, так і на ефірі, у нас консолідація, тому тут тільки треба чекати імпульс вниз і на ретесті шукати, або пробувати продавати десь, якщо буде ретест знову, якщо будемо наближуватись до цього об'єму. Ну і тут всередині дня якісь локальні рівні сформувались в районі 220. Якщо тут будуть паттерни у вас на продаж, то короткостроково тут можливо було б продавати. Більше наразі тут додати нічого. Чекаємо або вихід вниз, ретест і новий імпульс вниз. Якщо буде вихід вгору, треба дивитись відскок вниз від цього об'єму. І далі вже треба дивитись на ось цей об'єм покупця. Тут можуть затримати ціну і дати відскок. Ну, а якщо ми вже пробиваємо весь цей об'єм вгору, то тоді можна буде вже балакати про якийсь пошук позицій на покупку в довгостроковій перспективі на декілька місяців. Наступний у нас Ripple, XRP, і ця криптовалюта взагалі не схожа на те, що ми бачили до цього. І що б я тут відмітив? По-перше, у нас був аптренд з кульмінацією. Тобто ось тут була кульмінація, бачимо, потім дві корекції і ще одна сильна кульмінація, після якої у нас пішов даунтренд. І
Якщо ми дивимось в профіль, то ось наш покупець, який рухав ціну вгору. Ось він тут у нас був сформований. І бачимо, що об'єму зверху не було дуже так багато, щоб сказати, що у нас могла сформуватись серйозна позиція на продаж. Тобто ось цей об'єм, він більш схожий на корекційний об'єм, на тест ось цього покупця. Так воно плюс-мінус і вийшло, причому до того, що це був такий корекційний рух. Дивіться, що тут був у нас також кульмінаційний об'єм. В Volume Heatmap Gradient бачимо такий сплеск ось тут. І після зупинки у нас сформувався знову флет, тобто всередині дня якісь трендові моделі не дуже цікаві, тому що флет. Але зверніть увагу, наскільки ось цей об'єм більший, ніж ті, які рухали ціну в цієї корекції. Тобто, що я думаю? Я думаю, що тут вже сформувалась позиція. Вона може доформовуватись, може бути імпульс вниз з цього об'єму. І тут треба дивитись, як будуть пробивати ось цю зону, бо тут був хвіст кульмінаційний, і тут може бути, ціна може відскакувати вгору, якщо ми сюди прийдемо. Але якщо б ми пішли наразі вгору, дуже цікавий був би сценарій лонговий. Ми б могли поновлювати аптренд. Ми наразі з липня, тобто майже 3 місяці ми знаходимося в даунтренді і останній там місяць знаходимося у флеті консолідації. І все це було більш шортове. І наразі є шанс перевернути цю ситуацію, але треба вийти вгору, треба почати ліквідовувати продавців. Продажі я б тут вже не розглядав. По-перше, ціна вже пройшла досить багато шляху в цьому даунтренді. Плюс тут була кульмінація, що теж говорить про можливий кінець цього даунтренду. Тобто це вже була кульмінація. Можливо, він продовжиться, але якщо б ми вийшли ось так вниз, то тут якось на ретесті можна було б дивитись продажі вже від цього сформованого об'єму. Але мені більш подобається ось цей лонговий сценарій. Подивимось, як буде він розвиватись. Я б наразі на Ripple я б його ставив на watchlist і відслідковував би його кожного дня. Наступні криптовалюти це у нас Solana і Cardano. Sol і ADA. І так, Sol USDT. Тут у нас, по-перше, нема флету. Ви бачите візуально, що немає консолідації, а це означає, що інструмент знаходиться або в тренді, або в корекції, і можна його дивитись з точки зору можливості для трендової торгівлі. Якщо так стиснути і подивитись більш глобально, то у нас тут є деякий діапазон, в якому ціна рухається і не може з нього вийти, але тут є потенціал як для росту, так і для падіння. Тому можемо подивитися, які тут були сценарії, які тут були взагалі тренди до цього
ось тут, зверніть увагу, ось ми рухались вниз. І в якийсь момент у нас ось тут сформувався самий більший об'єм, який був на протязі всього цього руху вниз. І ось тут ми вийшли вгору. Тобто тут у нас був цей момент, це було 30 вересня, в кінці вересня у нас був сетап в лонг. І з цього моменту вже можна дивитись на лонговий профіль. І ми бачимо ось тут наш основний об'єм покупця. Тобто на цей момент самий цікавий сценарій це ретест ось цього об'єму. І тут потенціал є в районі 35%, десь сюди к хаю. Або ж якщо буде, якщо ціна буде знаходитись під контролем покупця і далі, то потенціал є ще вищий, десь аж до 60%. Є цікавий потенціал тут, тому всередині дня теж можна дивитись лонгові якісь сценарії, наприклад, зона волатильності і тести зони волатильності нижнього кордону, нижньої границі, десь там на М15 фреймі. Він може давати сигнали на покупку, і ці сигнали можуть розвиватись. Тобто, якщо ви хочете отримати найкращу ціну, то треба чекати підход ціни десь в район $20. Тоді дуже сильний тиск покупця тут має бути. Але може не піти ціна на тест, тому вже можна щось шукати, якісь можливості на покупку. Щоб я тут ще відмітив, це ось цей ось об'єм. Ось він. Ось цей об'єм, він був покупцем. Ціна рухалась вгору, і ось ми його якраз тут тестуємо. Тобто зараз пройшов тест зони покупця, і звідси може бути поновлені покупки. Якщо б ми пробили ось цей рівень покупця, то буде непогана вирогідність того, що ми прям підемо на глибокий тест цього основного об'єму покупця. Тобто локально нас тримає ось цей об'єм. Якщо його не втримають, то наступна зупинка ось тут. Продажі я тут навмисно не розглядаю, бо у нас є всі ознаки аптренду, а в аптренді продажі це контртрендові моделі. Я не рекомендую використовувати контртрендові моделі, бо можна пропустити тренд, можна спіймати багато стоп-лосів на цьому шляху. Наступний інструмент це ADA. І тут у нас перше, що маємо відмітити, це те, що у нас сформувався досить широкий діапазон, я б навіть сказав, дуже широкий. І скільки він тут? 20 центів. Це, якщо з цього моменту, то 90%. 90% цей діапазон. І треба зрозуміти, що від цих границь дуже велика вирогідність відскоків
зупинок. І ось зараз ми якраз бачимо, що у нас покупець виглядає так, що покупець намагається контролювати ціну після ретесту ось цієї зони підтримки. Давайте тепер дивитись більш детальніше. Більш детальніше ситуація наступна. Був наш продавець ось тут. Пішли ми вниз, сформували новий об'єм. Дивіться, він по розміру такий самий, як був тут. Була спроба рухатись вниз, невдала спроба. Тобто це міг бути якраз та ознака слабкості продавця. Бо всі умови були створені для руху вниз, але ціна не пішла. І після цього ми, дивіться, сформували майже, я думаю, в 2 рази більший об'єм, ніж той, який нас рухав вниз. Це дуже файна ознака того, що нас чекає сильний тренд. Але нам треба тут дочекатися пробою ось цієї зони. Ось цієї. Тобто, якщо ми дивимось на останнього продавця, який у нас сформувався і намагався щось зробити, ось він де був, ось цей продавець. І для того, щоб отримати сетап розворотний в лонг, нам треба пробити цю зону, і на ретесті вже ми зможемо шукати впевнено покупки. Якщо ми зараз до кінця сформуємо флет, то в нас глобально нічого не зміниться, нам все одно треба буде для лонгів пробити цю границю консолідації і рухатись вже вгору на відскоках, на відкатах шукати якісь точки входу на покупку. Якщо ми будемо підходити до нижньої границі цієї консолідації, там теж можна дивитись точки входу на покупку. Так, зараз. Окей, якось так. От був наш продавець. І доформували. Можна глянути ось на останній рух вниз. Це вже більш такі локальні сетапи. Але подивимось, що тут відбувалось. Ось у нас була спроба рухатись вниз. Тут був продавець, він захистив. Але знову нічого не вийшло після цього ретесту. І зараз ми пробили цей об'єм, по-перше, продавця, по-друге, ось тут дуже сильно набрали об'єму і пішов ретест, тобто найближчі декілька днів треба чекати ось цю спробу пробою. Якщо не буде пробою, тобто буде спроба і буде відскок вниз, десь сюди, то, скоріш за все, у нас ціна застрягне або у флеті, або буде спроба ще раз рухатись вниз. Дивимось на цей пробой потенційний. Якщо він вдасться, то це буде глобальний розворот в лонг, і за цим інструментом обов'язково треба слідкувати на наступні декілька днів. Продажі
я би не розглядав, але якщо ви прям дуже сильно вірите або маєте якийсь інсайт, ось ця зона, вона цікава для продажів. Є ознаки того, що цю зону будуть пробувати пробивати, бо не можемо рухатись вниз, бо накопили об'єм, накопичили об'єм знизу. Але зона є технічна. І я цей сценарій залишу, бо він досить очевидний. Але, як на мене, найбільш цікавіший це вихід вгору і пробой. Або ось тут можна було б шукати покупки, але вже ціна зробила відскок. Прямо тут купляти, не знаю, як на мене, пару відсотків ще може ціна пройти, і тут можуть початися проблеми. Тому це ризик. А що робити вже всередині дня, дивіться самі. Якщо, може, у вас є свої якісь сигнали, які будуть тут на покупку, є вирогідність, що буде спроба пробою, а це десь 7-10%. Відео виходить трохи довше, ніж я очікував, тому зараз я розберу ще дві монети. Це Dogecoin і Tron. І на цьому цю частину ми завершимо. Якщо вам сподобався цей формат, пишіть в коментарі, які вам криптовалюти цікаві для огляду. І я там через декілька днів буду записувати наступне відео в цьому форматі. І ви ваші коментарі, тобто, що ви там залишите, які назви, я буду починати з них перш за все. І взагалі буду просто рухатись далі по переліку цих монет. Так, наступний у нас Доге, собака. Так. І так, дивимося, що робить той пес. Той пес у нас в такому важкому даунтренді, скажімо так. Так, зараз трохи фільтри подкоригую. Досить важкий цей пес. Можна побачити такий загальний діапазон, в якому рухається ціна, і ми не можемо пробити верхню границю. Бачимо спроби постійні пробити нижню границю, але теж у нас не виходить рухатись в таких якихось імпульсах вниз. Але і не дуже так багато місця, щоб рухатись вниз. Тому, я думаю, продажі взагалі тут нема сенсу розглядати глобально. Єдине, що ось у нас був об'єм, який тут втримав. Тобто покупець не зміг тут зробити повноцінний розворот. І як мінімум покупець тут був слаб, або його взагалі не було. І виглядає так, що формується якась позиція. Ось тут вже продавець так нагло втримав ціну, не пустив прям за рівень. І це така візуальна, як мінімум, ознака даунтренду. Особливо, якщо б ми в цей момент дивились, то тут якраз був пробій ось цього рівня, цієї зони підтримки. І після такого ретеста глибокого сюди всередину діапазону знову пішов
пішов імпульс вниз, ми після цього зупинились. І тому давайте вже ми зараз подивимось саме ось цю ділянку. Це актуальна ситуація, яка є на цей момент. Ось тут була корекція. Після пробою був відскок в ту зону об'єму, яку ми дивились. Ось тут він був цей об'єм. Сформувався об'єм цієї корекції вгору. Пробой був, відскок. І це у нас був розворотний сетап в шорт. Після цього ось наша основна була позиція продавця, яка рухала ціну вниз. І наразі ми сформували об'єм в 2 рази більший, ніж той, який нас розворачував вниз. Тому цей об'єм, знову ж, цікавий для подальших якихось трендових моделей, але прямо в цей момент ми знаходимося в консолідації, бачите. Ну, багато на самом деле, багато інструментів, які зараз плюс-мінус ось в такій консолідації, тому криптовалюти дублюють поведінку одна одній, sorry, my Ukrainian is not perfect. І треба чекати, коли ми будемо виходити вгору. Якщо ми підемо десь в район 0,07, тобто 7 центів, то це буде такий дуже сильний лонговий сценарій. Може навіть можемо піти сюди, і я би навіть ось так відкоригував. Ми ось так десь могли піти. Тут у нас є зона супротиву. І якщо б ми пробивали її, то ось так. Тобто ось тут будуть можливості для купівлі. І ось тут будуть можливості для купівлі, якщо ціна буде рухатись в імпульсах, які я відмітив. Продажі не розглядаю наразі взагалі, бо самі бачите, що у нас, по-перше, тут підтримка, по-друге, вниз там не дуже багато потенціалу. Я думаю, що якісь імпульси можуть бути, але в даному випадку, як на мене, краще шукати сетапи в лонг та чекати. Остання монета, яку ми будемо дивитись, це буде Tron TRX. І в цілому, якщо ви подивитесь на останній рік, це був важкий, але аптренд. Чому важкий? Тому що були постійні глибокі корекції з пробиттям об'ємів. Ми можемо дивитись, як рухалась ціна. Ось тут ми пробиваємо, бачите, покупця, і одразу у нас цей сетап завершується невдалою розворотною моделлю, і ми продовжуємо рухатись вгору. Після чого об'єми покупців основні, вони захищаються. Тобто є всі ознаки аптренду, плюс ми бачимо очима, що це аптренд. Є не дуже наразі такий сигнал
для продовження тренду. Це ось такий діапазон, який формується, він ще не до кінця він сформувався так дуже, щоб однозначно і красиво, але якщо ми зараз підемо вниз і десь ось тут ми зупинимось, ось тут, то у нас вже 100% ми побачимо діапазон, консолідацію, і треба буде вже розуміти, що якісь більш-менш нормальні можливості будуть формуватися на відскоках від границь. Всередині діапазону можуть бути хибні пробої, тобто трендові моделі всередині флета можуть відпрацьовувати дуже погано. Подивимось на останні декілька трендів більш локальних, щоб подивитись, як у нас тут формувались об'єми. Тут був покупець, його зламали і одразу цей сетап знову ламають, бо ось тут є продавець, ось його тут пробили, ось це є розворотний сетап, тобто тут ми отримали інформацію про те, що у нас продажі завершені, покупки в пріоритеті, є у нас декілька об'ємів, і наразі можна сказати, що по-перше, можна чекати короткострокові відскоки вгору від цієї зони. Також у нас ось ця зона, вона теж може втримати покупця від подальшого зростання. Скажімо так, всередині дня є трохи ризику продавати від цього об'єму, але якщо буде якийсь паттерн, буде адекватний ризик і точка входу, то ця зона непогана для того, щоб короткостроково шукати відскоки. Тобто ці відскоки десь там плюс-мінус 3-4 відсотки. Якщо ми пробиваємо ось цей об'єм, то у нас основний сценарій – це сценарій на продаж, але пам'ятаємо, що це середина флета нашого буде, ось цього діапазону. І ось тут ці моделі, вони можуть спрацьовувати трохи або з дуже глибокими тестами, або навіть навпаки не будуть тестувати, не будуть робити якісь відскоки. Це треба пам'ятати. Трендові моделі всередині діапазону можуть працювати не дуже файно. Ну і дивіться на ось цей об'єм 0,776. Це наразі ядро потенційної позиції покупця ось тут. Тому звідси теж можуть бути відскоки. В цілому, якщо сказати, не дуже цікавий наразі інструмент для торгівлі з точки зору трендових можливостей, бо ми маємо всі ознаки сформованого або такого, який формується флету консолідації. І по факту це ознака того, що тренд закінчується і почнеться зараз якась така торгівля дуже в'язка біля кордонів
можна буде розглядати сетапи або паттерни на відскок. Всередині консолідації трендові моделі буде розглядати ризиковано. Тому Трон наразі, як на мене, цікавий тільки для якоїсь короткострокової торгівлі всередині дня, десь по ось цим сценаріям. Так, на цьому все. Нагадаю ще раз, пишіть коментарі з назвами тих монет, за якими ви слідкуєте. Будемо розбирати в наступному відео ці монети. Також підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь в Telegram канал. Це відео буде опубліковано і на YouTube, і буде ссылка в каналі. Також я в Телеграмі закину скріни тих інструментів, які ми сьогодні розглядали. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку і чекаю від вас фідбек для того, щоб знімати наступну частину. Всім па-па, до нових зустрічей.